Вже на цьому тижні Сполучені Штати Америки зможуть нарешті проголосувати за виділення Україні пакету допомоги розміром понад 60 мільярдів доларів. Голосування призначено на 7 лютого. Ну а поки з'явився текст двохпартійного законопроекту про додаткове фінансування. Байден вже пообіцяв, що в разі прийняття документу Конгресом він підпише його в найкоротші терміни. І це дуже важливо, адже поки тривають всі ці тяганини, США були вимушені призупинити будь-яку допомогу Україні. І від цього вже страждають на фронті. Однак все не так просто. Не всі готові підтримати документ. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що нижня палата не підтримає ініціативу. Ми все ж сподіваємося, що за законопроект вдасться проголосувати. Тож розберемо сам текст документу про майбутнє виділення грошової допомоги. Розпочнемо одразу із мінусів. В законопроекті прописано, що із виділених коштів не можна буде платити пенсії. Однак не варто сильно перейматися через це. В Раді вже відреагували на таку заборону. І голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа вважає, що проблем із виплатою пенсій в Україні не буде. Загалом напряму бюджетну підтримку в законопроекті виділяють трохи менше 8 мільярдів доларів. Всього ж включно із бюджетною підтримкою на економічну, фінансову, ядерну та цивільну безпеки передбачені майже 10 мільярдів доларів. А от на оборонні видатки йдуть 50 мільярдів доларів. Із них 48,4 мільярди залишаються в США, бо йдуть безпосередньо Міністерству оборони Сполучених Штатів Америки на подальшу підтримку України. 20 мільярдів з них будуть витрачені на поповнення власних озброєнь, бо свої певні запаси надали Україні. А от 14 мільярдів на переозброєння України. Ще майже 15 мільярдів на військову підготовку, обмін розвідданими і так далі. Як думаєте, проголосує Конгрес за цей законопроект? Чи Україна продовжить залишатися без зброї і грошей від США? Пишіть свої думки в коментарях. А ще ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.